Зустрітись із плазунами зазвичай можна у лісі, полі, а у сонячну погоду навіть у людних місцях. Рятувальники та медики розповіли, як уникнути зустрічі зі змією та що робити і що у жодному разі не робити, якщо плазун вас все ж таки вкусив. Якщо ви побачили у траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть 2-3 кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагається не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія, це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з сухої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошародіть у траві палиці, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися. Якщо стався випадок укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що смертельні випадки бувають вкрай рідко, і це дуже поодинокі випадки. Потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу. Вона обов'язково прибуде з найближчого медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, потрібно знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровообіг в даній ділянці. Потім потрібно провести обробку, санацію місця укусу любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, який стискує місце укусу, і накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка. Чого не потрібно робити? Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.